вітання в ефірі «Тема дня». Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук на своїй фейсбук-сторінці зазначив, у 2019 році порушення в організації харчування встановили в 38% закладів освіти. Щодня майже половина дітей наражені на небезпеку. Це неприпустима історія. Дав доручення за 2 тижні напрацювати план проведення в порядок державної політики в сфері безпечного харчування в закладах освіти. Отож, що не так із харчуванням в садочках та в школах нашої області? Про це сьогодні говоримо у нашій програмі разом із гостями. Це Олександр Дністрян, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Я вас вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочнемо із того, що змінилося із цим дорученням. На своїй сторінці у пості він зазначив дату кінцеву 15 листопада. Тобто до цього часу мав бути напрацьований якийсь план, певні пропозиції, яким чином можна змінити, врегулювати цю ситуацію. Скажіть, що було змінено? Ну, насамперед потрібно зазначити, що протокольним дорученням прем'єр-міністр доручив Держпродспоживслужбі перевірити всіх постачальників харчових продуктів, які постачають продукти харчування в шкільні і дошкільні заклади освіти, а також розробити регіональний план покращення харчування дітей. План був розроблений відповідно разом з фахівцями обласної державної адміністрації, і Держпродспоживслужба почала перевірки фактично з 1 листопада перевірки постачальників харчових продуктів до шкільних та дошкільних навчальних закладів. Тобто ви одразу, в принципі, приступили до виконання, не чекаючи цього кінцевого терміну 15 листопада, і розпочали перевірки. А до цього як часто вам можна було перевіряти заклади освіти? Ну, всі державні заходи контролю поділяються на 2 види. Це планові і позапланові заходи. Відповідно до планових заходів у нас є затверджений план, якщо підприємство було внесено, чи постачальник харчових продуктів був внесений у план, ми його перевіряли. Якщо ні, то тільки за зверненнями або скаргою чи батьківських комітетів, чи громадян. Скажіть, що вдалося виявити під час цих перевірок? Які результати? Ну, результати поки що насторожують. Ми не виходимо із ряду статистики України, тобто прем'єр-міністр зазначив, що у нас 38% є порушень. В школах по Тернопільській області сьогодні статистика ще гірша. 50% відібраних зразків молочної продукції, це що стосується масла, виявилося фальсифікатом. 17% – це по твердих сирах. І 25% по сметані. Тобто ми бачимо, що статистика в нас навіть трошки гірша, як зазначив прем'єр-міністр. Давайте про конкретний приклад, зокрема Борсуківецька школа. Які там порушення виявили і взагалі що саме перевіряли? Конкретно молочну продукцію чи загалом цілий харчоблок? Конкретно перевірялася молочна продукція. Отже, доручення прем'єр-міністра було перевірити молочні продукти, які постачаються в шкільні дошкільні заклади. Про перевірку харчоблоків, як таких, зараз питання не йде. Це буде перевірятися наступного року відповідно до цього плану, який ми затвердили спільно з фахівцями обласної адміністрації. Під час здійснення перевірки було відібрано зразок масла солодко-вершкового несолоного. Зазначено, що воно вироблено в Білорусі. І фасувальник підприємства Чернігівській області. За результатами експертизи, масло виявилося не маслом, навіть не спредом і навіть не маргарином. Воно виявилося як кулінарним жиром. От, вже відповідно до службового розслідування, яке було проведено, ми встановили, що такого підприємства фасувальника не існує взагалі в природі, його не існує ні за кодами КВЕД, ні за кодом ЄДРПОВУ. І аналогічно на самій етикетці не було зазначено, на якому із підприємств Республіки Білорусь воно було виготовлено. Просто було зазначено, що це виготовлено в Республіці Білорусь. Все. Відповідно до закону ми зобов'язали таке масло вилучити з обігу. Воно було вилучено дирекцією школи. От, і відповідно до постачальника складалися адміністративні матеріали, які зараз направлені на розгляд. В нас є коментар директора школи. Пропоную зараз послухати. Ми телефоном його записали, а тоді ми повернемося, прокоментуємо його слова. Звичайно, робота йшла. У нас був поставщик, який поставляв масло. Ну, дану партію перевірили. Вона якось там повчила, що не відповідає нормам. Ми йому повернули. І щось взяли на аналізи, а решту повернули.
А як попало? Звичайним образом. Так, у нас в кожного в школі є поставщик, нам привозять продукти, там в них є договори складені з відділом освіти. Так що там, в принципі, школа до того якби не особо і відповідає. Ми тільки пильнуємо, щоб діти лишнього не з'їли, що не потрібно. Угу. В принципі, поставщик розбирається з цим, тому що він де розбирається, де він це масло взяв. Зараз це питання не вирішилось, тому що ще не знайшли ми нового поставщика. Так, прокоментував директор школи цю ситуацію. Тобто, наскільки ми розуміємо, він себе знімає відповідальність. Як Держпродспоживслужба дивиться на цю ситуацію, хто за що відповідає і хто має понести відповідальність? Звичайно, відповідальними за організацію процесу харчування є керівництво школи. Самі відділи освіти, вони відповідають за організацію тендерного процесу. Ну, на даний момент ми бачимо, що вивчаючи всі тендерні документації, ми бачимо, що більший наголос робиться на ціну продукту, який будуть їсти діти. Тобто там в жодному разі не означається, яке саме, просто зазначається, що повинно бути поставлене масло солодковершкове не більше такої ціни. І виграє та компанія, яка дає найменшу цінову пропозицію. Проте, вивчаючи документи, ми помітили, що є така тенденція, тому ми вже підготували звернення до голови обласної адміністрації з проханням включити в тендерні торги інформацію щодо якості харчового продукту. Тобто, чи це підприємство є зареєстровано в Національному реєстрі операторів ринку харчових продуктів. Мати відповідні договори, якими можна було доказати, звідки надходження такого продукту. Прописувати чітко, яка документація повинна представлятися при зверненні грошей. Чи це має бути товаротранспортна накладна, чи це має бути фіскальний чек. Обов'язковому, тому що саме підприємство повинно забезпечити простежуваність харчового продукту за принципом крок вперед, крок назад. Якщо ми, наприклад, бачимо, це підприємство віддало масло в школу, крок вперед не бачимо, а от звідки воно взяло, ми не завжди зможемо відслідкувати цей продукт. Як правило, ми зараз при здійсненні розслідувань, це не перший випадок, Бурсуківська школа, в нас таких випадків вже по області є багато. Я наголошую, що з 28 проб, які ми поки що дослідили, 14 проб були фальсифікатом. Тобто ви бачите, це вже 28 постачальників було задіяні в цьому заході контролю. Ми не завжди можемо вияснити, звідки цей продукт надходить. В основному ми доходимо до стихійних ринків. Це стихійні ринки на Рівненській області, це стихійні ринки в місті Тернополі, де підприємці купляють цей продукт, їм не видається жодних документів, або деколи і ще самі документи бувають фальсифіковані, як це було в одному випадку. Ну, ми бачили перелік на вашому сайті, які саме продукти і звідки були фальсифіковані. Ми бачимо перелік, який складається з, в принципі, карта зі всієї України. З Житомирської області масло вершкове 73% і з Тернопільської саме місто Теребовля також масло. Сметана 21% жиру також з Теребовлі виявляється сфальсифіковане масло. Також з Рівненської області, Івано-Франківської і сметани з Івано-Франківської. Ще сьогодні додавалася Хмельницька область. Ще Хмельницька область. Хто би мав відслідковувати на майбутнє ці документи, перевіряти якість і... Ну, зараз ми розуміємо, Держпродспоживслужба це як контрольна служба перевіряє. Була така тенденція цього року. Ми затверджували регіональні цільові програми здорове харчування дітям Тернопільщини. Відповідно до, ми почали це впровадження з травня місяця цього року. І відповідно майже вже всі об'єднані територіальні громади підключились до впровадження цієї програми і активно виділяють кошти. Тобто ця програма розроблена на 3 роки, вона буде діяти. На 3 роки виділяються кошти якраз на дослідження оцих харчових продуктів, які найбільше підпадають під фальсифікацію. Цього року ми до кінця цього року ми дослідимо всі молочні продукти. На наступні 3 роки ми будемо досліджувати і молочні, і м'ясні продукти. Тобто фальсифікація буває не тільки молочних продуктів,
є підміна м'яса, є підміна сарделюк. Туди дають м'ясо механічного балкування, замість того, щоб там має бути звичайне м'ясо. Все це йде на здешевлення продукції, і це є підміна сортності, що також вважається фальсифікацією, де сарделька має бути, наприклад, вищого гатунку, вона міняється на перший гатунок або на негатункову. На наступний рік ми також це будемо досліджувати. Ця програма, яку ми прийняли, головним виконавцем будемо і ми, і об'єднані територіальні громади. І вона направлена для того, щоб цей показник в 50% скоротити до прийнятних 2%, який йде в загальнорозвинених нормальних країнах. Тобто ми розуміємо, що фальсифікат все рівно буде, оскільки є попит, є пропозиція, все рівно будуть якісь нечисті на руку підприємці, які будуть це постачати дітям. Ми його не заберемо, звичайно, що ми будемо боротися з цим, будемо контролювати. І наша мета – це зараз 50% зробити 2%. Як щодо технології приготування і зберігання? Адже там також бувають порушення, які можуть призвести до там, отруєнь, для прикладу. Чи ви звичайно, також будете перевіряти? Звичайно. Цього року закінчився термін перехідний, який давався, він фактично 2014 року. Це в всіх системах харчування повинна бути впроваджена система ХАСП. Відповідно до цієї системи, що таке система ХАСП? Це дотримання, чітке дотримання із документуванням 13 гігієнічних напрямків. Це і планування приміщення, і гігієна персоналу, і контроль за шкідниками, і таке інше. Цих напрямків є 13. На наступний рік всі об'єкти харчової безпеки будуть перевірені відповідно до дотримання цієї системи. Сюди попадають і харчоблоки шкіл і дитячих садочків. Аналогічно це буде проведений контроль і їх. І відповідно до цього будуть або винесені приписи, в деяких моментах, можливо, навіть будуть заборонені функціонування таких підприємств, які не відповідають. Буде призупинятися, термін 10 днів ми маємо право без рішення суду призупинити до виправлення недоліків. Повернемося до випадку в Борсуківській школі. Фальсифіковане масло могло призвести до отруєння дітей взагалі? Які могли бути наслідки в разі, якби вони виявили цього порушення? Ми ж розуміємо, що постачальник і далі постачав би це масло в школі. Звичайно, постачальник постачав. Щодо контроль, щодо шкоди для здоров'я дітей, звичайно, воно шкодить, тому що дитина має споживати масло, а не кулінарний жир. Звичайно, такого харчового отруєння б не наступило моментально. Звичайно, що кулінарний жир потрібно споживати, напевно, що роками, щоб воно проявилося. Це, можливо, якісь підвищення рівня якихось жирних кислот в крові або ще щось. Проте це є фальсифікація. Воно підпадає під адміністративну відповідальність, воно буде за це покаране. А, можливо, ви озвучите певну суму приблизно, яка настає? Ну, на даний момент, перший раз, коли виявляється, коли ми доказуємо, що підприємець просто купив неправильно маркований продукт, тобто без злого умислу, це йде 3 мінімальні заробітні плати. Другий раз воно піднімається до 8 мінімальних заробітних плат, там іде градація. Якщо ми бачимо, що це свідомо був підміна, наприклад, був куплений кулінарний жир або маргарин і був проданий в школу як масло, так, це йде вже 10 мінімальних заробітних плат. Якщо підприємець ухиляється від обов'язку вилучити такий продукт з обігу і здійснити його утилізацію, це 30 мінімальних заробітних плат. Тобто штраф є великий досить. Повернемося трохи до моменту із законодавством. В цьому році почав діяти закон, який передбачає, змушує підприємців повністю маркувати на продукті, вказувати всі складники, які є в цьому продукті. Інакше, знову ж таки, відповідає, настане відповідальність, тобто штраф. Скажіть, чи щось змінилося у зв'язку з цим? Ми розуміємо, що дане масло, для прикладу, вже би мало би бути промарковане і вказувати всі ці моменти мало би бути на упаковці. Ну, закон вступив в дію, проте там дається дуже великий перехідний період, 3 роки. Не тільки йде вимога до вказання всіх інгредієнтів, йде вимога до висоти шрифту навіть. Обов'язково, тому що люди є з різним зором. Хтось може бачити, хтось може не бачити. Мінімальна висота шрифту. Обов'язково мають бути виділені інгредієнти, які можуть нанести шкоду. Коду здоров'я, це є там до закону додатком 1, додається повний перелік алергенів. Якщо продукт містить алергени, відомі,
Тобто це лактоза може бути, можуть бути горіхи кешью, може бути арахіс, можуть бути креветки, може, ну, таке інше. Обов'язково повинен він вказуватися, і обов'язково це повинно бути шрифтом, який кидається в очі. Забороняється називати продукти, функціональні продукти, наприклад, що вони можуть покращити здоров'я чи покращити самопочуття. Не можна, наприклад, вказувати, видавати цей продукт, це якийсь, що йому надано якихось певних властивостей, якщо він є природнім, так? Ми там бачимо природній кальцій. Звичайно, він буває в воді і без насичення кальцієм. Звичайно, що це є звичайна вода. Це все заборонено, тобто маркування повинно бути чітким. І відповідальність несе не лише підприємство-виробник, а й підприємство-розповсюджувач. Тобто, якщо ви здійснюєте реалізацію завідомо неправильно маркованої продукції, ви також будете оштрафовані. Ще згадаємо одну зміну. 4 квітня набув чинності закон України про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти, тваринного походження, здоров'я, благополуччя тварин. Це ще було у 2018 році. Тоді в одному з інтерв'ю на тему нового порядку контрольної безпеки голова Держпродспоживслужби Володимир Лапа сказав, якщо в грудні через рік, тобто ми побачимо, що фальсифікованої продукції в супермаркетах стало на 50% менше, значить робота виконана нормально. А якщо ми приходимо і ситуація не змінилася, отже, ми не зовсім коректно ставимося до виконання поставлених перед нами завдань. Як ми можемо оцінити тепер цю ситуацію, яку ми бачимо зараз? Чи дійсно вплинув цей закон на кількість фальсифікованої продукції? Закон поки що працює тільки рік. Закон визначив лише те, що ми маємо право виходити на підприємство без попередження. Раніше ми зобов'язані були попереджати підприємство 10 днів до перевірки. Звичайно, що така перевірка була нульова. Для чого попереджати і йти на перевірку, якщо вже підприємство попереджене і всі знають, що буде попереджатися. Аналогічно цим законом впровадилися чек-листи перевірок. Тобто є затверджений перелік питань, який буде перевірятися під час перевірки підприємства. Все рівно нам, щоб вийти на перевірку, потрібна або скарга від людей, або підприємство повинно бути внесене в перелік, національний перелік, план інспекторських заходів. Ця ситуація покращиться цього року, тому що в нас вже здійснюється ризикоорієнтований підхід, тобто в нас нема огульного, тобто ми не виходимо до всіх вперед. Ми бачимо, де є ризики. Якщо цей ризик ми от сьогодні бачимо, те інше масло. Так, необхідно перевірити тих, тих і тих. Ці категорії попадають вже у вищий ступінь ризику. До них буде здійснюватись набагато більше заходів контролю, як один раз на рік. Ті ж підприємства, яких не було виявлено недоліків, вони переводяться в нижчу категорію. Тобто вони будуть перевірятися один раз на рік або один раз на 2 роки. І ця ситуація поміняється докорінно, оскільки ми бачимо, що ситуація з фальсифікованими харчовими продуктами, закон вступив в дію тільки цього року. Він визначив вже відповідальність, хоч там є перехідний період, але відповідальність вона вже наступає, оскільки відповідальність прописана в законі 2042 і вже зрозуміти про державний контроль. І ситуація буде мінятися. Стосовно шкіл, як ви їх далі будете перевіряти? Тобто є якісь критерії швидше, там, для прикладу, більші школи з більшою кількістю учнів, чи міські, а потім сільські, чи просто це все вибірково відбувається? Школи будуть перевірятися всі підряд. Тобто у нас не буде вибірково. Якщо ми працюємо зараз на покращення умов харчування дітей, в першу чергу це перевіряться всі умови, в яких харчуються діти. Це перше питання. Друге питання. Без попереджень ми будемо виходити на перевірки, будемо відбирати проби, знову ж таки, харчових продуктів, які підприємці постачають в школи чи в садки. Це буде здійснюватись без попередження, і це неможливо буде знати, коли ми вийдемо на перевірку. Крім того, ми закликаємо всі батьківські комітети і небайдужих батьків. Якщо ви виявляєте, чи дитина жаліється на харчування, що щось не так, що є якийсь невластивий присмак в їді, можливо, там присмак ліків чи присмак якийсь невластивий цьому виду продукту. Обов'язковому порядку повідомляти дирекцію, повідомляти нас. Це також дає нам змогу вийти на перевірку, здійснити, зразу по гарячих слідах відібрати проби,
зробити їх дослідження, вилучити з обігу такий харчовий продукт і не допустити його до його подальшого вживання. А, власне, звертаються, наскільки нам відомо, до вас люди і повідомляють про певні випадки, чи пов'язані з отруєнням, чи з іншими неприємними наслідками. Скільки в цьому році було зафіксовано саме в дитячих садочках, школах отруєнь? В організованих дитячих колективах було зафіксовано 4 спалахи інфекційних захворювань цього року. Це пов'язані з харчовими продуктами. Всіх їх можна віднести до категорії недотримання санітарно-гігієнічних вимог. Є певний момент, що, звичайно, в навчальних закладах із санітарними книжками працівники інколи приходять, влаштовуються на роботу, ці документи не відповідають реальному стану справ. Тобто вони інколи їх або просто немає, або вони, так як буває, приходять до лікаря, лікар пише офіційно, просто документ видає, а він насправді не відповідає фактичній дійсності. Яким чином можна це питання врегулювати? Єдиний зразок медичних книжок сьогодні представлений Міністерством охорони здоров'я, тобто є узаконена форма його, на них можна подивитися онлайн, як вони виглядають. Звичайно, це один із напрямків цих, що я говорив, принципів ХАСП, один із 13, це гігієна персоналу. Тобто повинен здійснюватися контроль не тільки за самим процесом приготування їжі, а й за тими людьми, які здійснюють його. І це не лише наявність чи відсутність санітарної книжки, це щоденне декларування стану здоров'я. Тобто, якщо книжку ви робите там один раз на півроку дослідження, так, сьогодні ви можете захворіти, завтра ви хворий прийдете на роботу, і ви покладете весь дитячий колектив в лікарню через своє захворювання. Тому це не тільки відповідальність з боку дирекції шкіл, які організовують контроль за процесом харчування, приготування їжі. Це контроль і медичного персоналу закладів, який здійснює перевірки самих тих, хто готує їсти. Самоконтроль з боку тих людей, які готують їсти. І, звичайно, їхня свідомість, коли ти вже захворів, будь ласка, не виходити. Краще заявити, що я сьогодні був хворий, я не можу приступити до процесу приготування їжі і пояснити це. Це все відбувається декларативним принципом. Записується заява, я сьогодні не виходжу, тому що я вчора був хворий. Це є один із принципів ХАСП, якраз контроль гігієна персоналу. Ще один момент, пов'язаний, знову ж таки, із їдальнями шкільними, пов'язаний з тим, що в деяких школах харчуються, скажімо так, сторонні люди. Тобто приходять, купують там обіди недорогі, це можуть бути працівники, які працюють в офісах неподалік. Наскільки це є законно, скажімо так, тобто чи не загрожує це безпеці харчування в навчальному закладі? Прихід сторонніх людей в сам харчовий заклад, в харчовий зал, не там, де готується, і там, де приймають, звичайно, не несе за собою жодної небезпеки. Але дирекції шкіл потрібно, по-перше, держава виділяє кошти на харчування дітей. І, ну, я знаю, є такі школи, де частина цих коштів знімається з батьків також на харчування дітей. Тобто, яким чином туди попадають сторонні люди в не харчоблок, а в сам заклад харчування, звичайно, лишається відкритим. Мова про те, щоб потрапити на сам харчоблок, де готується їжа, звичайно, що це заборонено. Це контроль доступу, це обов'язково, це навіть людина, яка не правильно одягнута, і в неї відсутня медична книжка, не має права туди заходити. Я вам дуже дякую, що сьогодні прийшли до нас на програму. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із начальником управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області Олександром Дністряном. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі UA Тернопіль.